керівництво Держлісагентства. Там вже оголошений конкурс. Пішов хтось розказує про те, що там хтось щось вже порішав, домовився, всі це ерунда, це неправда. Ми хочемо отримати хороше керівництво в Україні, в центрі, яке змінить ситуацію відповідно в усій країні. Ми також плануємо максимально швидко запровадити цей централізований облік деревини, ну, коли хочемо, воно їздить. Ви знаєте, чудово. Я думаю, що пару місяців і ця історія вона запрацює. Ну, я опціонне, звичайно. Наскільки я знаю, та проблема в тому числі полягає в тому, що люди не можуть, ну, тобто, от мені на Франківщині розказували про те, що людина, ну, там люди з лук виробить, з виробу зерна і все інше, вони купити деревину зерна не можуть, а між них їде. Ми вже сидимо, дивимося, ці самослави валять, от, не зрозуміло куди, а у нас можливості купити немає. Оце те, що робиться. Це те, що ми точно зробимо, але ще одне історія. От ми чому приїхали сюди проводили? Ми хотіли на свої очі подивитися там на контрольні пункти і поговорити з вами. На жаль, мало часу, але вам буде більше. І порядок тут наведете ви. Ми сміємо можемо вам допомогти і спробуємо якби подолати корупцію на центральному рівні. Але тут у вас також багато як це, людей. Да. Яких потрібно голосувати. Підказуйте нам, давайте інформацію, приймайте рішення самостійно, будуть у вас місцеві вибори, робіть розповідати. Ми з лісом точно розбираємося. Спасибі, ще одне доповнення по лісу, щоб поглиблена переробка деревини, чим більше людина має офіційно працюючих людей, тим для нього більше кредитувальні можливості, якісь інші, скажімо так, шляхи на зустріч боку держави, щоб більше робочих місць, щоб детінізація була економіка. Ідея хороша, адмініструвати хороша. І ще одне.